Леся, я маю подарки для тебе. О, давай. Подарунки я люблю. Такої смаку ти ще не пробувала. Я думаю, що я вже все пробувала. Сучасна українська кухня. Погнали. Лимонад Чорнобаївка. Клас! Стоп! А, лимонад Чорнобаївка зазвичай. З чим п'ється? З правильно! З ковбасою Чорнобаївка. Клас! Чорнобаївська. Нюхай. Цукерка. Патрон. Дай! Дай, дай, дай! Дурне. Диви, патрон, офіційна морда цукерки. Скажи слава нації. Слава нації. Смерть москалям, будь ласка. Оце реально ковбаса напівкопчена. Як і вони. А де то все роблять? Черкаси, уявляєш? От молодці. Що, я пропоную проїхатися по Черкащині. Думаю, що тут багато цікавого. Ну, давай. Богданич, я не їм ковбасу, але цю хочу спробувати. Спробуй, як залишиться. Ти хочеш знати, де я? Куди дорога веде? Я в Україні своїй, посеред сильних людей. Я мчу туди, де в полі вітер є, де мрія нам надію шле. Мене називають Богдан Богданович. Я водій маршрутки. Цього року в наш дім прийшла велика війна. Тепер нашу країну не впізнати. Дісталось і маршрутці. Але це не кінець нашої подорожі, а початок нової. По країні, яка не здається і крок за кроком виборює свою перемогу. Ями на дорогах, ями і зруйновані мости, але зможемо пройти. Ми прямуємо мети. Ми з тобою всі ці ями витримане наче плями. Буде так, як хочу я, так, як хочеш ти. Ну що ж, це буде нелегка дорога. Але ж і у нас не просто маршрутка, а ле-маршрутка. Зупиночки такі, набережна, кафе Марина, Марина, Марина. Черкаси, Черкаси, Черкаси. Це ж можна пісню Павла Миколаївича Зіброва під кожне місто переробити. Умань, Умань. Ні, Умань не підходить. Давай так. Хасиди, Хасиди, Хасиди. Умань – надзвичайне місто в Україні, бо тут ти наче і не в Україні. Куди не глянь, всюди хасиди. Це єврейська ортодоксальна релігійна громада. В них свій традиційний одяг, зачіска, розмовляють на івриті. А живуть вони в Умані, оскільки саме тут розташована одна із святинь – могила цадика Нахмана, засновника хасидизму. So hello, слава Україні! Слава Україна! Слава Україна! My name is Леся. Леся, I'm Натан. Я 10 років не їздив маршруткою. Вас тут дуже спекотно. Мій попутник Натан Бен Нун, головний хасид в Умані. Як ви відреагували на повномасштабне вторгнення Росії в Україну? Де ви були на цей момент? Я був в Ізраїлі 24 лютого. Ніхто не забуде цей день. Я миттєво зрозумів, що маю бути в Україні. У нас почалась війна, у вас була можливість залишитись в Ізраїлі. Чому ви вирішили повернутися якраз в перші тижні повномасштабної війни? Я відчуваю відповідальність за нашу громаду тут. Я мав бути з ними. Україна з 98-го року дає нам можливість жити тут, працювати. Тож я мав приїхати, щоб підтримати тепер українців, щоб допомагати їм. Натан, ви знаєте, що Росія звинувачує Україну в нацизмі?
Якщо росіяни кажуть, що в Україні нацизм, це означає, що вони не знають історію і не знають, що означає це поняття. Президент України – єврей. Прем'єр-міністр останній – теж єврей. Наша громада вільно живе тут, співпрацює з українцями. Ми ніколи не мали жодних проблем. Говорити про нацизм в Україні – це безглуздо. Ходім, я покажу тобі, як в нас тут все влаштовано. Кожного року до Умані з'їжджаються тисячі хасидів-паломників, щоб відсвяткувати єврейський Новий рік. І для них у місті облаштовані спеціальні готелі. Але сьогодні тут живуть біженці. Ви звідки? З Херсона. З Херсона? Ви тут мешкаєте? Так. Да. Зручно, все комфортно. Так, хорошо, все. А як ви знайшли це місце? Волонтери, ну, ви... да. Волонтери підказали. Да. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 ліжок. 6 людей поміщається. Кімнати ніби невеликі, але українці примудряються жити в них не лише родинами, а ще й з тваринами. Боже! Скільки тут собачок! Діти народилися, собачі. Вони вже тут народились? Так. А скільки народились тут? 5 було. Як 5? А як до цього віднеслося керівництво готелю? Це єдине місце, куди нас пустили з собаками. А ось медпункт, який раніше був також для паломників. Але з початком війни усі медикаменти, кисень, ми все віддаємо на потреби армії та переселенців. Місцева синагога, яка є найбільшою в Україні і є святим місцем для будь-якого хасида, стала штабом гуманітарної допомоги. А мікви, традиційні єврейські басейни для омивання, перетворились на бомбосховища, бо розташовані глибше рівня землі під синагогою. Синагога – святе місце, але життя важливіше за святість. І не обов'язково бути євреєм. Прихисток у синагозі знаходять люди всіх віросповідань. Коли бомбардування, усе це місце заповнене людьми, матрацами. Всі ховаються тут. Ваша громада, громада хасидів, так допомагає українцям. Але ви от мені скажіть, країна Ізраїль скільки вже живе в стадії війни? Чому Україна має навчитися у Ізраїлі? Мій батько загинув на війні. Мій кузен загинув на війні. В Ізраїлі кожна родина зазнала втрат. Що я можу сказати? Продовжуйте боротись. Йти далі. Жити далі. Маємо жити далі. First build army. Побудуйте сильну армію, щоб всі служили з 18 до 21 року. Бо міць армії – це гарантія. Зараз не час жалітись. Не час думати про власні потреби. Зараз треба думати про країну. Всі мають бути як один. Бо зараз ми б'ємося за наші родини, за наших дітей. Нема іншого вибору, як битися. Наступної зустрічі я дуже довго чекала. Я їду до своїх друзів, з якими познайомилась на зйомках «Ле маршрутки» 3 роки тому. Тоді я ще не знала, що то майбутній герой. Я дуже рада тебе бачити. Навзаєм. 3 роки тому, коли ми знімали «Ле маршрутку», був такий сюжет. На Олешківських пісках сідає бойовий вертоліт. Іванівна забігає, значить, накидка розвіюється в той бойовий вертоліт. Там в кабіні сидить пілот, і ми так весело катались. Весело літали, глядачі так подивились, ви, Боже, як класно. Але насправді тоді я познайомилася не просто з пілотом, то був бойовий пілот. І маю велику честь знову тебе зустріти.
Мені тоді так сподобалось, ти реально крутий. І я розумію, що тоді то були просто маневри. Ти хотів там мені показати, як можна літати на такій от величезній бойовій машині. От. А зараз ти літаєш поміж куль ворога. Я пересічний льотчик. У нас дуже багато ще кращих льотчиків. Все, що там говорить ворог про те, що там знищили авіацію, вони перші дні. Я не знаю, чию вони авіацію знищили. Можливо, вони свою перші дні знищили авіацію. Але точно не нашу. Точно не іранська авіація, яка кожного дня дає їм послатися по зломордам. І також і повітряні сили постійно працюють і дають їм дрозда. Почалась повномасштабна війна. Де ти був в той момент? В той момент, сам безпосередньо 24 лютого, був в самому Херсоні. Поступила команда, що треба виконати виліз під удару, авіаційну техніку. 6:30 пролетіла перша ракета. Буквально над головою. І ну, дуже гарно, що вони не попали. За аеродром прилетіло, потім оці евакуювалися, вивели техніку з-під удару. А потім вже почалися прильоти і почалась війна. Пілоти вертольотів одні з перших пішли в бій? Так, одні з перших і безпосередньо вже на півдні почали активно працювати по ворогу. Ми зараз в постійній готовності для НАСА-семінарів, а перший місяць це було так, ми біля вертольотів, нам бігом-бігом такий участок дороги, і йде колона техніки ворожої, треба її знищити. Ми вилітали, ну, наносили удар, швидко. Поверталися пити каву. Страшно було? Я скажу по-чесному, страшно будь-якій людині. Контрольований страх – це інстинкт самозбереження. Але, скажу по-чесному, я більше думав не про нас, не про військового. Чесно, про цивільних. Тому що ми більш підготовлені до цього, а цивільним людям дуже тяжко це все. Чи є перевага росіян в техніці, якщо ми говоримо про вертольоти? Про вертольоти так, дещо перевага є, але вони нею не вміють користуватися. І можна порахувати відсотково втрати наші, їхні. Це не пусті слова мої, це не те, що там бравада чи ще щось. Вони не вміють її використовувати. Той військовий аеродром, на який ми приземлялись під час зйомок 3 роки тому, був нічим іншим, як легендарною Чорнобаївкою, де і базувались мої друзі-пілоти. Чи могла б я подумати, що 3 роки тому назад той аеродром Чорнобаївка стане легендарним? Зараз слово «Чорнобаївка» викликає в українців посмішку, в росіян сльози. Може, ти мені розкажеш, що ж це за такий важливий стратегічний об'єкт? Зараз вже безпосередньо не сама Чорнобаївка, а на околиці Чорнобаївки, там в радіусі 5-7 кілометрів, постійно знищуються їхні склади, вони лізуть і лізуть туди. Чому вони лізуть? Там саме географічне розташування дуже дале, дуже потрібне для них. І безпосередньо недалеко від лінії фронту, і для скупчення техніки, для... це дуже стратегічне місце. Хай лізуть побільше, а хлопці будуть побільше їх підсмажувати. Я вам скажу по-чесному, у мене навіть скрадуться таке відчуття, що іноді вони навіть це спеціально роблять, вони наганяють техніку. Вони відходять в сторону, їхню техніку ми знищуємо. Вони приходять до своїх командирів і кажуть, що ну, техніки немає, пішов додому. Ну, грубо говоря. Ми записували це інтерв'ю влітку, коли Херсон та Чорнобаївка ще не були звільнені нашими захисниками. І той самий аеродром і військова база були зайняті окупантом. Пам'ятаю, як ми літали на Мі-8, так? Так. І ці всі маневри вздовж каньйону. Ми тоді, коли вийшли з вертольоту, вся бригада тоді нас зустрічала. Ми фоткались. Ваше фото залишилось москалям. У нас висіла ця фотографія на командному пункті. На жаль, залишилось. Це добре. Хай знають. Хай знають нас лице. Ось такі гелікоптери. Яка їх перевага у війні? Перевага армійської авіації безпосередньо – це те, що ми можемо працювати з будь-яких місць, з будь-яких засідок. І ми можемо в будь-який час нанести ураження на широкому фронті, на великому радіусі. Якщо артилерію треба підтягнути, десь доставити, то ми більш мобільні, більш швидкі. А саме такі вертольоти можуть виконувати безліч завдань від пошуково-рятувальних, десантно-транспортних до нанесення ураження противника. І ось на цих гелікоптерах наші пілоти здійснюють місії, які увесь світ вважає неможливими.
Я правильно розумію, ви тоді, як пілот гелікоптеру, літали на Азовсталь? Так, так. Азовсталь – це був останній форпост захисників України в повністю оточеному Маріуполі, який тримав оборону 65 днів. Єдиний шлях, яким на Азовсталь можна було підвести зброю та продукти, був повітряний. Ми літали около 100 кілометрів по вражеській території, в тих зонах, які були закриті повністю ПВО. Тому цей польот ми виконали ночі в очках нічного видіння на предельно малих висотах. Ну і потім, коли ми вже вийшли на море, ну, ви ж розумієте, що ми як на ладоні. Тобто всі нас бачать і просто бери, збивай. А який от відсоток реальний давали, що ця операція пройде успішно? Ніякого. Це було одразу приділено. Ми розуміли, що от ця ходка, вона може бути крайня. Що перевозили? Перевозили? Медикаменти? Много медикаментов мы перевозили, много вооружения мы перевозили, людей мы перевозили. То есть, ну, на самом деле с медикаментами там очень была большая проблема. Там люди просто, ну, как оно есть, гнили, потому что не было никаких антибиотиков, ничего. И, понимаете, что там происходило. Там. Одного разу вертольотчики доставили на Азовсталь підкріплення 72 бійців полку Азов. Люди, которых я вез, я каждому из них посмотрел в глаза, и страха вообще в глазах я не видел. Киборги, да, у нас были после 14-го. Это, наверное, терминаторы. И это преподносит тебя, как человека, который выполняет эту задачу. Мне было страшно, на самом деле, очень было страшно. Они как будто на обычную работу летят. Хотя все мы прекрасно уже понимали на то время, что Маріуполь – це білет в один кінець. Гелікоптери сідали на територію оточеного заводу і не вимикали двигуни, щоб мати змогу миттєво злетіти на випадок обстрілу. Вся операція від посадки до взльоту около 7 хвилин. Ну, у мене це як вся життя перед глазами прилетіла. Ну, це все дуже так от і скоротечно, але час зупинилося в цей момент. Понятно, що ця операція прорабатувалася. Була підготовка, аеророзвідка. Ну, ми нагліли, ми на самом деле ми дуже нагліли. І я думаю, що от це якби і сработало, що ми от скільки ходок змогли зробити, тому що вони цього не чекали. Применення авіації в таких условиях, навіть там американські клеї, які дають оцінку всьому цьому, вони кажуть, що у нас так авіація не применяється. Ну, у них нет, а у нас да. Всього таких польотів у саму гущу ворога в оточену Азовсталь було 7. 7 зухвалих, ризикових місій, наперекір інстинкту самозбереження та будь-яким військовим прогнозам. Участь в операціях брало 16 гелікоптерів. На жаль, 3 з них було збито. Чи можна було відмовитися? Да, можно было бы, в принципе, конечно, можно. Я не знаю, чем бы это закончилось для меня. Но как бы я для себя принял решение, и все. И поэтому я не хочу быть частью Российской Федерации, я не хочу, чтобы мой ребенок жил в этой всей пропаганде. Я хочу быть свободным человеком в своей стране. Основа нашої армійської авіації – багатофункціональний гелікоптер Мі-8, який був розроблений ще на початку 60-х років. Вертольоти ви бачите, які. Так. Правда ж, не сильно свіжі. Ну, вони літають, вони виконують свої задачі. Я вам скажу, що ВКС Російської Федерації зі своїми новими аналогами нет вертольотів показали, що це повне дно. Потому что есть какая-то тому причина, а причина, что неважно, какой вертолет, смотря кто там сидит. Знаешь, водії часто називають якось свої автівки, там придумують імена. Ласточка, так, як сленгом по армійській авіації, то у нас сиде ласточка. Це якраз ім'я її, так? Так. Після польоту сказати дякую, там, погладити, привітатися таким чином, оглянути, щоб все відпрацювали, всі живі, здорові, вона ціла, все добре. Така ласточка, яка в даний час, можливо, не кожному до душі, але вона є, яку ми любимо, те, що вона виконує дуже багато роботи.
Окрім Азовсталі, мої знайомі, виявляється, виконували ще й інші неймовірні місії. Наприклад, на острів Зміїний. Основна задача наша – це була перевести туди групу. І, відповідно, групу ударну, потім групу підтримки і, відповідно, забезпечення. Самый страх был это перед выполнением задачи. Это подготовка. Вот сегодня летим, все. Мы выбирали себе даже время. Заход, чтобы солнце со спины, чтобы она была сложнее отработать с ракеты. То есть ракета может уйти на солнце. Это подготовка, все, уже вроде готовы взлетать. Все, ждем команды. На сегодня отбой, там появился ТОР. Ну, это противопово. Байрактаром за ночь там глушится все это, все собираемся. Вот это вот подготовка, это самая очень такая сложная вещь была, потому что в плані морально, емоціонально. В плані роботи вже как би. Тобто тільки налаштувався. Да, вже вроді, а потім тебе дали двоє. Опять це ожидання, ложишся спати, утром просипаєшся, розумієш, що вечором йти на роботу, і така от ситуація. Да. Чим складність була задача Зміїного? Це море, де ми не можемо нигде спрятатися. Превышення Зміїного 40 метрів. Тобто нас видно з усіх сторон. Навіть погодні умови для нас м'ялись, могли бути за і проти. Ветер встречный, как бы нас слышно хуже. Если ветер попутный, у нас слышно раньше. Хотя нас, в принципе, всегда ждали, смогли встретить шквальным огнем. У нас, опять же, перед посадкой была еще одна сложность, все заминировано. Летали мы даже не в своей обычной форме. У нас были спасательные лодки, у нас были спасательные жилеты. Ребята, морячки привезли специальные авиационные, старые еще, там, тех времен. Там есть оранжевый такой, он здоровый, как Винни-Пух сидишь. Он для чего нужен? Для того, чтобы ты не замерз. Вода тогда, по-моему, была плюс 8, или сколько там. Ну, то есть не сильно много, ты там пробарахтаешься. А мне достался гидрокостюм. В нем жарко, просто ужас. Он предназначался в воде находиться, а не пистолет. Плюс защитный шлем и плюс бронежилет. Ну, честно скажу, жить хочется, поэтому мы принимали все максимальные меры, чтобы мы могли выжить. Они же тоже все понимали, эти ребята, которые сидели в грузовой кабине, они понимали, что от нас зависит очень много. Потому что если мы их не довезем, то мы их не довезем. То есть там в море, это 30 километров под берега, за нами никто не прилетит, потому что их собьют. Вы так спокойно рассказываете про это, я стою, мене трясе. Головною перешкодою були російські винищувачі. Увесь час хлопці моніторили небо над Чорним морем. Як літає ворог? Коли саме? Бо якщо винищувач сідає на хвіст гелікоптеру, бій буде нерівний. Отже, тоді і погибнеш екіпаж по 14-го, коли ми вже відпрацювали, це 7-го числа. Сів на хвост, йому виходить істребітель, він не мог його збити спочатку ракетою. Він намагався пушкою його збити, теж не вийшло. Потім він вже втягнувся і вже пустив ракету. Чи є у льотчиків якісь забобони? Звичайно, є. Ну, у кожного є свої. У меня там одни суеверия, вот и другие. То есть не фотографироваться перед вылетом, перед прыжками, там, не плевать перед вертолетом, там что-то еще. Если хочется, то за ним там, погладить вертолет. Наскільки від хлопців віє силою та впевненістю? Як вони спокійно розказують про свої супергеройські будні? Я б слухала і слухала. Але війна триває. Через скільки ти відправляєшся на фронт? Через годин. Якщо ти пам'ятаєш, 3 роки тому на зйомках на маршрутці ти сказав, що Іванівна, ви потрібні цій країні. Леся Іванівна, не переймайтесь, ми обов'язково вас випустимо. Тому що ви ще потрібні цій країні. Я не помилився. Так, ні. Це ви потрібні нашій країні. І ми молимось, ми переживаємо, і ми всі хочемо, щоб ви повертались живі. Проводжати їх було дуже важко. Дякую. Але, здається, мені більш тривожно, ніж їм. Їхня сила, мужність та віра в перемогу – це те, що тримає нас всіх. Тримає Україну. Вони воюють з народом, з нашою нацією. Як перемогти народ нації? Особливо таку бунтівну, як українці. Тільки запугати, зламати їх, але ну, вони, мабуть, чи історії не читають, я не знаю, що, яких висновків не роблять. Не зламати цю націю. 3 століття були під царем, потім комуністична влада. Єдиний хрен, нічого не зламалося. Не зламається це ніколи.
українці, де б не були, в якому, в якій частині планети не з'являються, вони залишаються українцями. Я знаю, що вони повернуться, тому що мені пообіцяли розказати багато ще всього цікавого. Ну і по-друге, коли летів вертоліт вже, пілот у вікно мені показав, я тобі перезвоню. Черкащани махають! Добрий день! Як у вас тут в Черкасах? Ми маємо ще гуманітари. Так? Волонтерите? Так. Да. Молодці. Звісно. І вам дякую. Дякую, мам. Чекаємо сюжету. Гарного дня. Гарно. Вже у перші дні війни черкащани створили величезний штаб гуманітарної допомоги. Тут збирають одяг, продукти для переселенців, медичні набори і речі для фронту. Шиють кікімори для снайперів на передовій. А ще плетуть маскувальні сітки для фронту. Так, спочатку ти зав'язуєш край мотузочка, його протягувати. Саме головне, ага, ось сюди. Рівненько, щоб йшло. Угу. Оп. Угу. Оп. Просто ось іде лінія. Угу. Ось, і я в неї заплітаю. От так, оп, оп, оп. До речі, забула сказати, хлопці незрячі. Звісно, ми як теж хотіли би якось бути причасними до перемоги. Уявляти, що ми ж таки не можемо піти, нас не беруть в армію. Тому ми спробували реалізувати себе в тому, що ми можемо. Спочатку швидко втомлювалися, оце да. Так. Перші там кілька днів. Ви поплетете 15 хвилин. Так, ну це ж. Петля. Ігор, іди, спробуй, чи в мене вийшло. Так, місяць. Оце? Так. Це халтура. Ну, чесно, що це таке. Дивіться, от усе воно, да, йде гладенько, класно. От ти проводиш руками і от. Ти відчуваєш, що ось тут все чудово. А оце бантик якийсь буде. Можеш показати мені, провести майстер-клас? Да. У вас, я бачу, якась прямо своя методика плетіння. Ми не бачимо. Ми не можемо там побачити щось, то тут не вистачає, чи тут. Того чиста математика йде. Однакові квадрати, 4 на 4 і все. Того, що ти пам'ятаєш, що ага, тут я зробив отак, тут отак, всюди однаково. Ось тому воно так і виходить гарненько. Як хлопці розуміють, куди який відтінок ставити? А це я їм вічаю або ложу. Я дивлюся, що треба, підійшла, їм поклала, і вони вже тільки беруть. Парадоксальна така фраза, але хлопці, в яких повністю відсутній зір, плетуть сітки, які допомагають закривати наших на позиціях і робити сліпими москалів. Це правильно? Ви гарно сказали, так. Да. Ну, так воно ж таки є. А стрічки для сіток у Черкасах – Made by America. Не вірите? Знайомтесь. Кеп. Кеп? Так. Каптен. Кеп – це моє ім'я. Вау. Дивно. В моїй уяві літні американці, коли виходять на пенсію, вдягаються у такі собі квітчасті сорочки та йдуть у круїз, а не в країну, в якій йде війна. Ви могли бути зараз де завгодно. Я знаю. На Мальдівах, в Сполучених Штатах. Я знаю. Або десь в Коста-Риці. Але ви тут, в Черкасах. Я знаю, так. Це правда. Я тут, тому що я полюбив місцевих людей. Вони дружні, вони гостинні, щедрі. Я сказав моїм дітям, я планую померти тут. І не треба заходитись із тим, щоб перевозити моє тіло назад до Сполучених Штатів. Я живу тут, і я буду похований тут. Як ви спілкуєтесь? Ви знаєте англійську, Ларіс? No, where do you live? Це ж англійська левел Нікітюк. Жарти жартами, але 80-річний американець і незрячі черкащани нині практично єдині постійні волонтери у центрі.
Хоча в лютому і березні все було інакше. Тут приходило до 200 людей у день. Можете собі представити? Отак ось було тут з другої сторони затиск і ще з середини. І всі плелися тут? І всі плели, всі різалися, плели. А зараз от сьогодні зранку прийшло раз, два, потім Ігор підійшов. Незрячих і я. Що ми наплетемо? Я кричу, везде, я кричу. Дівчатки, поможіть, будь ласочка. Це ж вам, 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 вам. І ноль. Люди втомились плести сітки. Але давайте на хвилинку уявимо, що буде, якщо втомляться ЗСУ. На щастя, вони не втомлюються. Куранці, ти мені розказував, що хотів вступити до лав Збройних сил, коли почалась повномасштабна війна. Так, я 24-го прийшов на військкомат. Ага. Вони мені кажуть, що в нас вже все укомплектовано, місць нема. Питали, чи маю якусь військову спеціальність. Я сказав, ні. Угу. Ми тобі передзвонимо. І що, не дзвонили? Ні, от в скайп. Ну дивись, угу. Ну, я тобі сьогодні пройти курс молодого бійця. Підеш? Піду вже. То я зараз буду коректно. 333 магазин. 333 магазин! 333 магазин! 333 магазин! Привіт! Доброго дня! Доброго дня! Бажаємо здоров'я! Бажаємо здоров'я! Здоров'я бажаю! Здоров'я бажаю, Сергій! З нього треба зробити от такого або от такого. От таких от. От підготувати його. Беремо? Беремо! Територіальна оборона – це перший захист міста, регіону, район, околиця. Я б не поділяв тероборону і ЗСУ. Це спочатку було так. Потім тероборона стала дуже великою структурою, звичайно, підпорядкування ЗСУ. Тероборона виконує всі ті самі задачі, які виконує військова частина. Клас, мені все подобається. Тільки одне смущає, а чого автомат картонний? Це насправді проходить підготовка, от курс молодого бійця, спочатку видають ось такі картонні дерев'яні автомати. Таке є до тих пір, поки людина не навчиться працювати зі зброєю. Є така штука, як техніка безпеки. Треба все вивчити, а потім брати вже зброю до рук, після того, як вже вивчився. Легенда, ми вийшли подивитися, що робиться в селі, з якого відступив. Йдемо в колону по двоє, по вулиці. Ти будеш останнім. Добре? Добре. Так, я готовий. Да, будеш вчитись. Наприклад, є твій сектор туди, твій туди. Якщо ви годину сектора перекриваєте один одного, то ви завжди один одного побачите. Йдемо тихо. Тримаємо лінію. Я тихий, швидкий, небезпечний. Ще вчора це були прості мужики, а сьогодні прям супергерої. Молодці. Хоч постояти поруч з такими, вже честь. Полежати, в смислі. Сергію, скільки часу потрібно для того, щоб з нуля пройти ось цей от курс і отримати відповідні навики? Під час війни все йде по такому мега скороченому проєкту. Такий собі курс молодого бійця в ТРО займає приблизно від 10 днів. За 10 днів бійці тероборони на Черкащині мають швидко освоїти безліч навичок, як пересуватись по місцевості, як робити засідки, евакуацію і як вести бій з ворогом на близькій дистанції. Бачу. Наприклад, якщо опинились з окупантами в одній будівлі. Гроза прямо, автомат направив плече. І кажете, бач, тоді стаєте на ісходну, окей? Ми працюємо сьогодні з ногами, вухами і очима. Ми проводимо інструктаж для людей, які приймають участь в бойових діях. Тактика малої групи, тобто бій на малі, на смерть-малі дистанції. Якщо там двері, то я заходжу ось таким чином. Раз. Скільки процентів тіла мого бачиш? 40. Тепер дивіться, я по-другому висовуюся. Тепер? Це 15. Це одна група строїться людей ось так,
Угу. Друга група людей строїться таким чином, і між ними виходить сантиметрів 60-50, і вони в цьому сантиметрі ходять і відпрацьовують загрози. Для того, щоб стріляти, треба підійти. Підійшов, побачив, вистрілив. Все, давайте один одному похлопаємо. Які є помилки? Новий боєць, не контролюєш задній сектор. Ну, не дуже і налажав. У вас, Артем, лінію завжди вирівнюй. До початку повномасштабної війни хто ким працював? Будівельником. О. Столицю отстраював. А ви? Теж монолітник, монтажник. Працював в своєму рідному місті на будівництві. Ну, там і застала війна. З першого дня з братом пішли. Це окрема історія. Так. Ви брат? Так. Є хлопці, які приходять з цивільного життя, з менеджменту, з офісу. Є люди, які приходять, хтось був хуліган, хтось був там спортсмен, хтось був десь працював в охороні приватній, а хтось вміє поводитися на якомусь рівні зі зброєю вогнепальною. Хтось просто в тір ходив. Просто в тір ходив, угу. Окей. Працював в фермерському господарстві, оператором фронтально-телескопічного навантажувача. Та ви що? І попутно керував на зерносушарному комплексі. Ви взагалі молодий, скільки вам років? 26. Ну, не дуже. Скопіці! Ще чуть-чуть. Зійом працював. Людина, яка працювала програмістом, він набагато краще може себе вести в якихось бойових діях, чим людина, яка така здорова, там якась там, може він там навіть якийсь був боксер, кікбоксер, не. Чому? Тому що може в нього обладання з ситуацією, з стресом трошки друге. Є навіть хлопці, які до того не вміли ні розбирати автомат, навіть тримати в руках, але ну, працювали і зараз стали крепкими воїнами, тіграми, так казав. Вони вмотивовані, це основне, вони вмотивовані захищати країну. Поєднує їх перше, це система цінностей перше. Це саме головне. Ми розуміємо, що прийшов ворог, хоче забрати нашу державу, наших людей, наших жінок. А це наша країна. Тут маємо жити ми. Це продовжувалось там останні 800 років. Так, 800 років. Це не може так продовжуватись вічно. Є таке розуміння, що наші предки довірили це питання вирішити нам. Ми його маємо вирішити, щоб не передати своїм дітям. Вибирайте собі місця. Вибирайте, хто біля Лесі, хто біля тьоті Лесі. Куди ти йдеш зараз? В школу? А в який клас? Перший? Наші захисники борються, зокрема, і за те, щоб у дітей було свято 1 вересня. Приїхали до школи. Готові? Давайте посмішки. Запрошуємо на наше свято учнів 1 А та 1 Б класів. Наші хлопці пішли в контрнаступ. Ми тут сектор тримаємо. За те, щоб лунав перший дзвоник. За те, щоб діти змогли вперше сісти за шкільні парти. За те, щоб змогли познайомитись з першою вчителькою. Ви сьогодні вже перший клас. Сьогодні ви прийшли в першу школу. Не страшно було дітей в школу відправляти? Ні. Може, українці, нам нічого не страшно. Страшно, але ми довіряємо нашим Збройним силам України, що у нас все буде добре, що ми переможемо і будемо ходити. Цього року в Черкасах, як і в іншій частині України, змогли відчинитись лише ті школи, в яких облаштовані бомбосховища. Хто розмальовував стіни? Бабуся, мама і донька. Тобто з різних класів різні люди, які зголосились, прийшли. Старші діти, які допомагали, ой, кажуть, ти, якщо не буде війни, тут у нас буде криївка, ми щось тут будемо збиратися для якихось занять. Тут є Wi-Fi, інтернет, і вони тут зможуть. Будь ласка, тут є Wi-Fi, інтернет.
це ще одне приміщення, де будуть дітки знаходитися. Тут у них, бачите, сучасні такі, де вони можуть пострибати. Знову ж таки, інструкція є. Тут є медпункт маленький, аптечка, якщо раптом. Якщо порівняти з минулим роком, як змінилося зараз цей процес навчальний? В цьому році безпека на першому місці, все безпека, а далі все інше. Але ми оптимісти. Ми поборемо всі труднощі, виживемо, і наші діти найкращі, вчителі теж. Богданович, а ти на свята вдягаєш вишиванку? Вдягаю, Лесь, навіть дві, а часом і три. Як дві? Зразу? Так, зразу. Одну заляпав, зняв в другий, заляпав, зняв в третій. Ні, ну я серйозно. Багато вишиванок маєш? Ні одної поки що. Українець без вишиванки — це ж... це як село без церкви. Це як маршрутка без мене. Це як південний міст в Києві без пробок. Та не може такого бути. Тобі... Ні, чесно. Власні вишиванки вже є навіть у військових. Спеціальні бойові вишиванки. Вже одну зробили, зараз зробимо другу. Ми пришиємо, і вам це буде... Доброго дня. Доброго дня. Це тут продаються бойові вишиванки? Так. Да. Ага. Ми працюємо. Бойових хлопців бачу, бойові орнаменти бачу. Рубані лінії, геометричні. Це... мужній хід, чоловіче начало. Потім акцентом ідуть перехресні дороги. Воно, звичайно, і материнське благословення, і дороги є дороги. І саме головне, що це колір, як там, зеленки, це колір маскування. Вона не зрадить, отака вишиванка. Вона не вирве з середовища цього маскувального. Вона зливається, сидить тут спокійненько, ніжно і захищає. Сучасна військова форма максимально уніфікована. Оливковий піксель. Так чому б цей оливковий піксель не скласти в український орнамент? Щоб захисник зміг відчувати свою національну ідентичність. Це наша символіка. Ми українці, ми йдемо забороняти, захищати нашу державу. Звісно, вона нас і гріє. Ось цей орнамент, тобто можна просто купити і собі вже пришити. І до нього ось у пакеті йде інструкція, ага, як пришити, і йде інвентар, чим пришити. Голочка, булавочки, молодці, ниточки. Все продумали. Ми отаким комплектом оце вручаємо, і вони просто в окопі самі все є для того, щоб пришити. І вони вірять, головне. Скільки коштує ось такий орнамент? 400. Для військових черкаська майстриня створила ще й спеціальні вишиті шеврони. Зробила оце в ангела, захисника. Дала тризуб і золотий німб цьому ангелу. Навіть мій зять сказав, що він залишився живим саме завдяки цьому ангелу. Попасний, під час бойових дій, контузія, но живий. Слухайте, це дуже красиво. Да? Це правда дуже красиво. Ну... І це так заряджає. Слава Україні, слава нації і без Російській Федерації. Такого президента не було, не було і не буде. Ти єдиний, хто зміг об'єднати людей. Може, є ще українці, які не чули цей трек і не знають людину-генератора мемів Олександра Поворознюка. Слава Україні! То я вас зараз з ним познайомлю. Доброго дня. Доброго. Бажаю здоров'я. Ось і сам Олександр Поворознюк. Людина слова. Я б сказала, навіть міцного слова. І віднедавна поп-виконавець справжнього хіта для Тік-Току, Ютубу та Рінгтону. Ваша пісня. Я вам скажу, що я про цей трек узнав аж на п'ятий день. І я думав, що це неправда. А потім мені скинули на телефони. Я в шок. Я говорю, я не співав цього, а вони просто, ну, моє звернення. Сподобалась пісня, сподобався трек, і один, і другий. Супер, супер. Хто ж такий цей Поворознюк? Якщо відкрити Вікіпедію, Поворознюк – життєпис. Народився 1971 рік, і зразу наступний рядок, 2009 рік, отримав у власність футбольний клуб «Десна». Давайте поговоримо про
оцей проміжок часу, 71-й, 2008-й, що ви робили? Купи-продай. Брав гроші в долг, їхав, купляв солярку, давав по колхозам, міняв на зерно, зерно міняв на ліс, ліс привозив, розпускав на доску, доску заганяв в колгосп, знову міняв на зерно і йшов круговорот. Заробляв нормально, жив нормально, припиваючи. Це ваш кабінет? Один із них. Тут недовго, якщо сирена, я зразу йду в другий кабінет. А там теж такі натяжні стелі? Кругом таке. Така натяжна стеля, то до грошей. Окрім розкішного кабінету, в пана Олександра ще й свій добровольчий батальйон за Петрівщину. Дивилася з вами інтерв'ю, постійно поруч зброя. Так в мене зараз воно їдьте, встановіть любого тракториста. Всі в мене в батальйоні, всі мої працюючі в основному. То в кожного у тракторі пулемет, автомат, хто за ким що закріплений. Бронік в машині, в тракторі. Як тільки трактор встановився, бронік одів, автомат взяв і пішов. Все можу вам показати. У мене в кожному кабінеті все готове. Одів і пішов. Це друге все. З машини мої. З магазинами зразу. Це все з усім. Та що там долари на стелі і броніки у шафі? Поворознюк знає, яке воно – українське економічне диво. Оце все, що ви бачите, всю красоту, ці всі парки зробили за 3 роки. Зібралися командою і сказали, от давайте що зробимо для людей. Перестанемо красти, от просто нічого не будемо красти, будемо просто робити для людей, і все. І за словом в кишеню не лізе. У мене ж довго заводити не треба, я підходив, слиш ти, хуй. Ти ще про Херсон хочеш сказати? А я тобі хочу задати встречний вопрос. Хто здав Крим? А не було б Крима? Не було б Донецька, не було б і Херсона. Закрили вафінці, бо ще не спливали. Що одягнете на похорони Путіна? Ярке таке, щось таке, щоб в очі кидалося, щоб він побачив, що ми так ждали його смерті, що це просто під... Слава Україні, слава українській нації і з Російської Федерації. На цій правдивій історичній ноті я вам дякую. Дякую. Мирних днів нам, а ми поїхали далі. Да, найкраще. Спасибі. Що там, Лесь, як Поворознюк? Супер! На новий хіт назбиралося. Микаю! Доброго дня. Доброго. Бажаю здоров'я. Взаємно. Леся мене звати, дуже приємно. Сашко. Олександр. Сашко. Олександр. Побачили Путіна, що б йому сказали? Ви ж ти, пішов до нас. Я кайфую від цих слів. Я на ваших піснях війну проживаю. Так сталося. Проїхавшись такою різною, сміливою, творчою, життєрадісною Черкащиною, я вперше потрапила в це місце. Ніколи ще воно не було настільки символічним, як сьогодні. Ми з тобою, Богданович, в самому центрі України, в самому її серці. Послухай, ти відчуваєш, як воно б'ється? Так. Весь народ України б'ється, щоб це серце билося і надалі. А це, я так розумію, крила. Угу. Бо свобода без крил – це не свобода. Погоджуюсь. То що, полетіли? Полетіли.